Ну, мої захисники вже пояснили. Справа в тому, що голова суду публічно коментував справу, щодо якої щодо мене було винесено вирок, і заявив, що нібито наша сторона тиснула на суд, коли вже навіть і не розглядались питання процесуальні вже після оголошення вироку. На нашу думку, це є несправедливим, особливо з огляду на те, що дійсно на суд був тиск, але з боку Арсена Авакова. Я припускаю, що і з боку Віктора Медведчука та його оточення дійсно тиск був. Але про цей тиск чомусь голова суду не повідомляв. І, на нашу думку, це несправедливо. Тому зараз ми навіть не скільки заявили відвід, скільки повідомили про ці обставини. Публічні висловлювання судді ставлять під сумнів його неупередженість. І суд пішов приймати рішення щодо можливого самовідмови. Я припускаю, що Володимир Зеленський сьогодні є заручником ситуації, коли люди з його оточення, зокрема Арсен Аваков і, ну, цілком ймовірно, Олег Татаров, представники якого з його адвокатської фірми прямо ось тут зараз знаходяться. Це адвокати Олега Татарова. Вони могли бути причетними до переписання цього вироку. Тому що я нагадаю, що вирок мали оголосити ще за 4 дні до того, як мені його оголосили. Прибув я, прибув Демчук, прибув прокурор, всі учасники судового процесу тут були. Я прийшов, сів сюди на кріс, на лавку. Секретар сказала, вирок є, зараз суддя спуститься його і оголосить. Через півгодини хтось зателефонував секретарю і сказали, що ні, судді треба ще побути у нарадчій кімнаті. Що це означає? Це безпрецедентний випадок. КПК прямо зобов'язує суддю після того, як він написав вирок, вийти його і оголосити. Це означає тільки одне. Суддя написав вирок, після того, як він його написав, щось відбулось, що змусило його відтермінувати його оголошення, а точніше переписати цей вирок. Тому що, ну, на моїй практиці, на практиці моїх захисників, навіть я питав тоді ще, знаходячись тут в цій залі, і до того питав у суддів знайомих, чи буває таке, що суддя напише вирок і не виходить, його не оголошує. Ні, так не буває. Тому однозначно в діяльність судді Попревича було незаконне втручання. І вирок він переписував. Я вважаю, що він мав написати виправдальний вирок, збирався виходити його оголошувати. Однак хтось на нього тиснув, не знаю, чи це був Татаров, чи це був Аваков, чи це був Медведчук, чи можливо він тиснув за допомогою ручного Іллі Киви. Але щось з суддею відбулося, хтось на нього впливав. І це 100%. Там акція Так, я чув обидві акції, які проходили біля СІЗО, ну і в мене була невелика нагода побачити новини по телебаченню. Я все бачу, і підтримка людей дуже сильно надихає і допомагає не здаватись. І поки боретесь ви, то легше і триматись мені, і всім іншим. Сергій, вас адвокати казали, що вас привели в камеру до СІЗО з посиленою охороною. Які там умови зараз у вас? Я з міркувань безпеки не можу на даний момент коментувати питання, які стосуються мого перебування всередині СІЗО. Які очікування депеляції у вас? Ви сподіваєтеся на те, що ну, ви знаєте, загроза моєму життю є і коли я знаходжусь не в СІЗО. Однак в СІЗО вона в рази більша, оскільки я обмежений, обмежена моя свобода пересування, і там, звісно, можна зробити при великому бажанні. І ще й з такими ресурсами, як у Аватова, Медведчука, можна зробити усе, що завгодно. Тому ця загроза, вона нікуди не зникає. Особливо, якщо враховувати, що напади на мене організовували в тому числі працівники поліції. Радник начальника поліції Одеської області Руслан Форостяк давав свій автомобіль співвиконавцю другого нападу на мене. Цей автомобіль був на місці злочину. Є свідки, які бачили цей автомобіль. Тобто це люди з Національної поліції. Національна поліція, коли було знайдено GPS-трекери під моїм авто, за допомогою яких відслідковували мої переміщення, зателефонувала мені і попросила віддати GPS-трекери, що іще раз підтверджує те, що працівники Національної поліції причетні до спроб мене вбити. І відповідно, якщо я знаходжусь в лапах цієї системи, то зараз, звісно ж, ці всі загрози, вони незрівнянно зростають. Я
Дякую. Дякую. Можна, будь ласка, я подруга помітити?